В рамках всеукраїнського вимірювання індексу публічності місцевої влади молодіжний центр регіонального розвитку дослідив рівень відкритості та прозорості органів місцевого самоврядування обласного центру. Отримані дані про роботу Херсонського міського голови та депутатського корпусу оприлюднили під час конференції. Подробиці далі. Протягом останніх 4 місяців в усіх обласних центрах України проводилось дослідження рівня прозорості та відкритості у роботі органів місцевої влади, так званого індексу публічності. Згідно з отриманими статистичними даними, опрацьованими Херсонським молодіжним центром регіонального розвитку, наша область посідає одну з останніх позицій у всеукраїнському рейтингу. Рівень відкритості очільників Таврійського краю оцінили на 41% зі 100 можливих. Аналогічна ситуація у Луганську, де зараз тривають активні бойові дії, гірше у Донецьку та Черкасах. Безумовним лідером став західноукраїнський регіон, де перше місце здобув Івано-Франківськ. Трохи поступився відсотками Київ, посівши 3-е місце. І міський голова, і депутати, і виконком постійно потрапляють під такий прискіпливий погляд журналістів, громадськості. В чому фішка індексу? По-перше, в його комплексності. Він охоплює всі сфери діяльності як міського голови, так і виконкому, так і депутатів міської ради. Цей аналіз відбувається фактично на 3 ключових моментах. Це питання прозорості, як оприлюднюється рішення, чи вичерпна і актуальна інформація про персональний склад, структуру, хто люди, які приймають рішення, який вони мають статус, яким вони мають доходи. Робота управлінців оцінювала за простими критеріями. Головним завданням була перевірка того, в якому обсязі реалізуються їх владні повноваження та наскільки якісно і сумлінно виконуються покладені на них обов'язки. Серед головних вимог – відкрити доступ до публічної інформації у ЗМІ та електронних ресурсах, доступність адміністративних послуг та залучення громадськості до вирішення ключових питань у процесі містобудівництва. Ситуацію в області своїми активними діями та прозорою політикою рятує мер Херсона Володимир Миколаєнко. За рейтингом публічності серед міських очільників він посів місце у середньому рейтингу, здобувши 49%. Набагато гірша ситуація склалась у місцевому депутатському корпусі, роботу якого оцінили лише на 37% зі 100 можливих. За словами голови МЦРР, результати опитування носитимуть рекомендаційний характер, проте є досить важливими для роз'яснення існуючої політичної ситуації громадськості.